Перше місце у Олега Лисого, Львів. Саме спів, мама все вселила, мама сказала, що спів – це з дитинства, що це спів – це розмова з Богом. А так як я з Західної України, а Бог – це в моєму серці завжди, я завжди, коли виходжу на сцену, я пам'ятаю, що я розмовляю з Богом, я через пісню розмовляю з Богом, розмовляю з людьми, віддаю своє тепло людям, люди мені віддають. Ось, от тому й пісня «Спасибі мамі».